Подивитись на Миколаїв у снігу запропонували фотохудожники. В обласному краєзнавчому музеї відкрилась фотовиставка «Зимовий калейдоскоп». Експозицію бачила Олена Міщенко. Засніжені вулиці, машини і люди. Трамвай на вкритих снігом рейках і зимовий Миколаїв з висоти пташиного польоту. На фото зовсім в іншому ракурсі пристають добре знайомі куточки міста, як на роботах Ольги Волкової. Фотографії були зроблені в Корабельному районі, там, де я живу. Тобто природа Корабельного району, її люди. В общем, все там, де моє місце обитання, там я фотографую більше, звісно. На виставці представлено 28 робіт. Серед учасників і професійні фотографи, і аматори. Це стане площадкою як для молодих художників, вони зможуть себе показати, так і наші відомі фотографи, які, к сожалению, давно вже не виставляли свої роботи, і ми хочемо, щоб їх теж змогли тут побачити горожани і гості Миколаєва. А побачити світлини зможуть всі, хто прийде до музею. Експозицію розмістили на першому поверсі. Зиму показали не тільки на кольорових, а й на чорно-білих фото. Я зиму знімаю мало, зима для мене має мало красок, і тому, мені здається, чорно-біла стилістика вполне зимнє настроєння передає. І ну, так вийшло дві чорно-білі роботи. У Любові Савельєвої зима здебільшого чорно-біла. Взяла до рук фотоапарат 20 років тому вже дорослою людиною. На сьогодні вона художник Міжнародної федерації фотомистецтва. А от Ігор Єрмалаєв, журналіст, мандрівник, фотографує з дитинства. Зараз використовує цифрову техніку, але й досі пам'ятає свій перший фотоапарат ФЕД. На виставці представлені 4 роботи фотохудожника. От такий маленький кусочок чуда ми вирішили подарити нашим горожанам. А мої роботи – це зняті як в Україні, так і за границею. Одна робота знята в Миколаєві, це на берегу Южного Буга, такий от уютний уголочок з скам'єчкою. Цієї зими в Миколаєві снігу ще не було, але новорічного настрою хочеться. Тож фотографії засніженого міста, на думку фотохудожників, це маленьке віконечко в казку. Олена Міщенко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.